полонем. И что у вас тут за гарбузивочка такая? Обалденно. Ну-ка, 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 ну-ка. Так, тихо, на закуску. Багато у святковій цій родині зустрічають свято нині. Через гори та долини добирався я сюди. Бачу, тут зібрався люд. Радий бачити вас тут. Тільки в мене от біда стрясла. Не споділася милася. Моя дівчина вродлива, чорноброва, а встедлива. Губи в неї, мов малина, сама пишна, як калина. Слово мовить, мов дзвіночок, срібний в неї голосочок. Люди добре, підкажіть, всю правду розкажіть, чи запарилася, чи заблудилася. А може, до вашого гурту прибилася?